перший ювілей унікальних панд. Єдиним у світі ведмедикам трійнятам виповнилося 100 днів. І те, що всі вони вижили, диво, вважають зоологи. Зараз малята підросли, важать по 6 кілограмів кожна, апетитом їдять і розважаються. Подивитися на них в зоопарку відвідувачів пускають, але не більше 1000 в день, хоча охочих набагато більше. Панденятам і досі не дали імен, тож для цього оголосили спеціальний конкурс і скоро мають обрати переможців. Well, my love, my love.